Начальниця управління охорони здоров'я Сумської міської ради Олена Чумаченко підбиває підсумки по роботі та розвитку медичної галузі Сум. Чиновниця говорить, медицина в місті стрімко розвивається. Впроваджуються нові системи лікування, додаткові послуги, а також оновлюється матеріально-технічна база. Тепер у містян здебільшого немає потреби їхати лікуватись в інші регіони. Понад 110 мільйонів гривень з міського бюджету витратили на 23 одиниці діагностичного і лабораторного обладнання для міських лікарів. І близько 50 мільйонів на облаштування укриттів. А завдяки співпраці з благодійними організаціями відкрили нову лабораторію в дитячій лікарні. Вона відремонтована відповідно до таких сучасних вимог, оснащена всім надсучасним обладнанням для того, щоб пацієнти мали змогу вчасно і якісно отримати діагностику захворювань, з якими вони поступають до лікувального закладу. Це була співпраця між благодійним фондом і міською радою. Міська рада також прийняла участь в співфінансуванні цього проєкту, і деяке обладнання було куплено за рахунок коштів міського бюджету, на що ми потратили 3,5 мільйони. Ще цьогоріч відкрили нову амбулаторію в центрі первинно-медико-санітарної допомоги номер 1. В ньому приймають пацієнтів 16 сімейних лікарів. Це на проспекті Перемоги, 111. Ми отримали ту будівлю у міську власність. По нашим критеріям вона, як і ніяка, відповідала саме вимогам до амбулаторії первинної ланки і була передана центру за рахунок коштів, які центр заробив від роботи з пацієнтами, отримав від Національної служби здоров'я України. Вони його відремонтували. Амбулаторія оснащена сучасним обладнанням, сучасними меблями. Лікарі працюють в комфортних умовах і, відповідно, пацієнти отримують допомогу також в комфортних умовах. Також на фінальному етапі – ремонт в реабілітаційному комплексі дитячої лікарні. Він триває з 2021 року. Майже 13 мільйонів було витрачено тоді державних коштів на реалізацію цього проєкту в 2021-2022 році. 10 мільйонів було витрачено з міського бюджету. Але враховуючи те, що почалась війна і кошти державні ми для завершення цих ремонтних робіт не отримали, то все-таки було прийнято рішення і в цьому році з міського бюджету було виділено ще 26 мільйонів гривень для завершення цього проєкту. І от він зараз на стадії завершення, скоро будемо вводити його в експлуатацію. І в минулому році ми за кошти міського бюджету також придбали для даного реабілітаційного центру таке дороге обладнання, воно унікальне, це локомат вартістю понад 22 мільйони гривень. До речі, він вже введений в експлуатацію і вже працює. Тобто деякі вже послуги в цьому центрі надаються, ну а вже повний комплекс буде в найближчий час вже розпочата робота, так як це все планувалося. В Сумах продовжать працювати над кластеризацією лікарень в рамках всеукраїнського реформування охорони здоров'я. Відтак буде більше можливостей у наданні медичних послуг населенню і в оснащенні медичних закладів обласного центру.